Фонд гарантування продасть кредити банку Хрещатик. Фонд гарантування продає права вимоги за кредитами банку Хрещатик. Про це повідомили в прес-службі ФГФО. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виставляє на продаж права вимоги за кредитами банку Хрещатик, йдеться в повідомленні. Загальна заборгованість за кредитами становить 160,82 мільйонів ГРН. Крім того, забезпеченням за кредитами виступає нерухомість у Вінниці. Складські приміщення загальною площею 3,493,6 кв.м. Нежитлові приміщення загальною площею 1,041 кв.м. Комплекс нежитлових будівель, складських приміщень загальною площею 15,127 кв.м. та ін. Також до забезпечення по кредитах передані транспортні засоби, 6 сідельних тягачів і 6 бортових напівпричепів, товари в обороті та майнові права на надходження грошових коштів на поточний рахунок позичальника. Перший аукціон із продажу зазначеного лота відбудеться 11 вересня в системі Прозоропродажі. Початкова ціна становить 160,82 мільйонів гривень. Нагадаємо, у квітні минулого року банку Хрещатик дали місяць, щоб знайти собі інвестора, інакше його ліквідують. У травні 2016 фонд гарантування вкладів призупиняє виплати вкладникам банку Хрещатик. Пізніше ВАСУ визнав незаконною ліквідацію банку Хрещатик. За матеріалами сайту news.gr.com.